Якщо запитати людей на вулиці, простих перехожих, що ви виберете – війну чи мир, любов чи ненависть, хвороби або здоров'я, то я переконана, що більшість наголосить на любові, здоров'ї і мирі. Так чому до цього часу на землі точаться війни і льється кров? Чому ненависть наповнює людські серця? Чому заповідь любові не стала сутністю людського єства? На ці та ще багато інших простих питань ви зможете отримати відповіді, відвідавши виставку талановитої художниці Вікторії Ковальчук. І якщо у вас виникло таке бажання, тоді майте на увазі, що роботи мистецтва знаходяться у мистецькій галереї Гері Боумена, і побачити їх ви зможете до 21 грудня. А так як часу залишилося не так вже багато, то краще поспішіть. А я зі свого боку обіцяю, що ви не пошкодуєте.